Морський коридор України відновив роботу. До портів Одеси прибуло відразу 10 суден. Про це заявили в моніторинговій групі Інституту чорноморських стратегічних досліджень. Там повідомляють, що за час дії коридору до України зайшли вже 56 суден. Водночас вийшли і благополучно дісталися територіального моря Румунії 27 кораблів. Нагадаю, днями в Українській зерновій асоціації заявили, що рух коридором заблокували необґрунтовано. На що в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури відповіли, що усі маршрути функціонують з урахуванням воєнної ситуації та погодних умов. І до нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник військово-морських сил ЗСУ. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачі. І перш за все хочу розпитати вас, наскільки нині розосереджені російські кораблі Чорноморського флота? Скільки кораблів на бойовому чергуванні, скільки лишається в акваторії Чорного моря, а скільки вони відтягнули? Ну, останнім часом ми не бачимо великої активності в акваторії Чорного моря. Це пов'язано з багатьма факторами. Перший з них, звісно, безпековий. Ворог вже нарешті зрозумів, що перебувати біля берегів Криму для нього досить небезпечно, тому зараз ми там спостерігаємо ті одиниці, які не представляють якоїсь надвеликої цінності для Чорноморського флоту. А саме носії було перебазовано подалі від Севастополя, здебільшого це Новоросійськ. Загалом носіїв крилатих ракет, в принципі, в Чорноморському флоті в середньому 10 одиниць. Ця цифра може змінюватися, залежно від того, хто заходить на обслуговування, хто виходить працювати, але в середньому 10. І більшість подібних одиниць вони передислокували саме до Новоросійського. Також мова йде про передислокацію до Феодосії, розглядається Керч та навіть тимчасово окупована територія Грузії у Сухумі. А ті, що лишаються в акваторії Чорного моря, чим вони споряджені, якими ракетами? Ну, на сьогодні ми бачили лише дві одиниці в морі. Одна з них була носієм, при тому не була заряджена, як ми спостерігаємо. Тому можна сказати, що зараз ситуація більш-менш стабільна. Пов'язана це, окрім безпекового фактору, ще й закінчення навчального року в Чорноморському флоті. І окрім того, можемо повідомити про те, що зараз в Крим приїхала комісія з Генерального штабу Російської Федерації, яка перевіряє, проводить перевірку щодо результатів, скоріш за все, бойової діяльності. Але ми думаємо, що все ж таки це пов'язано з тими поразками, які отримав Чорноморський флот. І, скоріш за все, ця комісія приїхала з'ясовувати обставини цих поразок. Пане Дмитре, на даний момент є загроза ракетних атак? Станом на зараз, зранку, принаймні, ракетоносіїв споряджених в морі ми не спостерігали. І от ми з вами поговорили про те, що вони відвели. Навіть західна частина Чорного моря для них, кажуть, стала недоступною. А причина відведення кораблів, з чим пов'язано і в чому ускладнена логістика тепер для них? Я неодноразово про це наголошував в ефірах, що так, якщо раніше ми їх могли спостерігати, в принципі, у південно-західній частині Чорного моря. І останній такий інцидент відбувався з турецьким фуховантажем, який вони зупинили у виключній морській економічній зоні Турецької Республіки, неподалік від територіальних вод, які вони вирішили доглянути. То зараз ми такого не спостерігаємо вже досить тривалий час. Єдиний раз вони туди підходили до Босфору досить великим конвоєм, зустрічали два своїх судна, які беруть участь у сирійському експресі. Тобто періодично щось возять з Сирії або навпаки, база Тартус у них там знаходиться. Відповідно, пов'язано це, звісно, з загрозами, які вони відчувають. І недаремно вони насправді їх відчувають. Тому що останні декілька кейсів неподалік від Севастополя натякають на те, що російським окупантам, в принципі, не місце в територіальних водах України, особливо навколо Криму. Тобто це вдала робота безпілотників, правильно я розумію, українських? Відносно способу нанесення вогневого ураження і результатів можемо зазначити, що факти невдалого виходу в море, вони періодично стали з'являтися серед чорноморського флоту, серед кораблів Чорноморського флоту.
І все ж таки, от ця західна частина Чорного моря, яка тепер недоступна для російського флоту, є яку безпеку приносить це нам і які можливості відкриває? Ну, в першу чергу, хочу зазначити, що безпосередньо, наприклад, північно-західна частина Чорного моря, вона знаходиться під прикриттям ракетних берегових артилерійських військ Військово-морських сил Збройних сил України. І ворог це чудово розуміє, відчуває, не одразу зрозуміло, лише після того, як втратили другий вже корабель поспіль, вони зрозуміли, що сюди потикатися не слід. І це один з тих факторів, який нам надав можливість відкрити новий шлях морської комунікації, торгівельний шлях, яким зараз відповідно ці судна заходять і виходять. До речі, по новому цьому коридору ми вже фактично досягаємо обороту у 1,5 мільйона тонн. І це досить багато насправді. І щодо інформації, яка надходила щодо нібито перекриття на якийсь час цього коридору, ця інформація не відповідає дійсності, ніяких відповідних вказівок в ніякій формі не надавалося. Збройні сили продовжують забезпечувати безпеку настільки, наскільки це тільки можливо. Тобто робимо все від нас залежне. І відповідно це надає нам можливість відновити роботу основного експортного каналу нашої країни, який до повномасштабного вторгнення складав 90% українського експорту. Тобто можна говорити про те, що нині загрози немає від військ РФ, тому що раніше Путін заявляв, що міги будуть патрулювати Чорне море. Чи фіксуєте такі злети або підготовку? Яка у вас є інформація? Тут треба розділити це питання, тому що, що стосується мігів, вони є носіями аеробалістичних ракет. Тобто вони не призначені для нанесення вогневого ураження по рухомим цілям, наприклад. Тому ця погроза, вона стосується безпосередньо портової інфраструктури і взагалі території України. І насправді для нас це нічого особливо не змінює, це лише чергова риторика на підвищення ставок, тому що дальність застосування цих ракет, вона в принципі дозволяє їх застосовувати з тих рубежів, з яких вони застосовувалися до цього, з таким самим результатом. Ми розцінюємо це більше як меседж нашим іноземним партнерам, які зараз великим угрупуванням кораблів НАТО знаходяться в Середземномор'ї через конфлікт на Ближньому Сході. Що стосується безпосередньо загроз морському коридору, це трошки інший вид загроз. Загроза є постійно, це факт. В першу чергу мінна загроза, тому що росіяни, як ви знаєте, неодноразово мінували акваторію Чорного моря з порушенням усіх можливих вимог законів та звичаїв ведення війни. Тобто, фактично відпускаючи дрейфуючі міни за течією, що, звісно, є порушенням і міжнародних законів і норм права, тим не менш їх це не зупиняє, тому що їхня основна ціль, звісно, це цивільне судоходство, яке дуже їм заважає відчувати себе жандармом Чорного моря, яким вони себе призначили, і відповідно це такий, знаєте, ляпас як і для внутрішньої аудиторії Російської Федерації, так і, звісно, для зовнішньої аудиторії. Те, що Україна самодостатня в цьому питанні. Тому так, небезпеку вони постійно намагаються підвищувати, і окрім того, залишається небезпека нанесення вогневого ураження іншими другими комбінованими способами. Це і ракетне озброєння, і ВПЛА, дрони, камікадзе, наприклад, і, звісно, авіація. Це щодо нанесення ударів по портовій інфраструктурі. Цими небезпеками ми так само боремося, маємо успіхи, але небезпека, звісно, залишається. І підсумовуючи, пане Дмитре, про яку кількість портів можна говорити, що нині там відгружають продукцію, агропродукцію, збіжжя українське, і триває експорт? Ми цю інформацію не розповсюджуємо з міркувань безпеки, а в принципі це вже відноситься до компетенції цивільної інфраструктури. Наша задача – забезпечити безпеку безпосередньо в морі. І ми для цього все робимо. І ми вам дякуємо, пане Дмитре, і за те, що робите це, і за те, що до нас доєдналися і розповіли нам останню інформацію, що відбувається у Чорному морі. Це був Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил ЗСУ.